Я і День Конституції України одного віку. Конституція України – це основний закон України. Конституція для мене – це ознака державності. Ми вільні люди, які об'єдналися в державу і які усвідомлюють свою відповідальність за цю державу. А Конституція – це наше основне правило, до якого ми звертаємося, коли виникають якісь питання. Конституція – це головний закон України, який забезпечує права і свободи кожного громадянина. Тому для нас, військових медиків, найважливіше рятувати життя тих, хто зі зброєю в руках захищає її непохитність від російських окупантів. Всім громадянам України хочу побажати здоров'я, віри в перемогу. Народе України, вітаю тебе з 26-ї річниці прийняття Конституції України. Спи спокійно, десантники тебе захистять. Слава Україні, слава десантно-штурмовим військам. Хочу побажати громадянам терпіння. Розумію, що війна виснажила, вже всі втомилися. Але прошу не опускати руки, допомагати українському війську, Україні, і перемога буде за нами. Я вітаю всіх з Днем Конституції. Я раджу всім пам'ятати не тільки про наші права, а й про обов'язки, в тому числі про обов'язок боронити власну державу. Тому зі святом, перемоги всім нам і вірте в ЗСУ!